визначились, ви будете ще балотуватися? Я подумаю. Я думаю, що будь-який президент, який має відсоток 10, 15 чи 16 на початок будь-якої кампанії передвиборчої, якщо він має саме такий відсоток, не має права йти в президенти України. Просто не має права. Тому що це значить одне, суспільство його не підтримує. Я йду на один термін, я як казав, я бачу, що робота складна, ніхто спасибі не скаже. Якраз про це моє запитання, пане президенте. Але якщо буде велика підтримка народу України, я зможу про це думати. Коли я буду думати, в мене є чим. Я навіть не просто не можу говорити про мера Черкас. Я не знаю навіть, як говорити, коли міський голова має 19 кримінальних проваджень. Хто це? Я за один стіл з такими бандитами не сяду. Його убрали. Це народ. Це право народу України. Будь ласка, обирайте бандитів, якщо хочете. Я думаю, що він себе поводив некоректно. Єрмак, Шефір не займаються зовсім кадровою політикою. А чи присутні вони, коли ми обговорюємо з прем'єр-міністром деякі ключові посади, може бути присутнім, чи Шефір, чи Єрмак, чи ніхто з них. Вони не формують кадрову політику. Це по-перше. А по-друге, Любченка, кого із великих реформаторів, які нам надали з вами результат для країни, які заповнювали бюджет, кого з них ми звільнили. І це позиція була міністра фінансів, до речі, з приводу голови податкової і голови, наприклад, Макса Нефьодова, голови митниці. Нормальна людина, Макс, нормальна, але на митниці беруть хабарі. Нормальна людина, але їде контрабанда. Ну, дивіться, ну що ми повинні з вами зробити? Він гарний, симпатичний, професійний. Замало. Замало. З приводу Арсена Борисовича Авакова. Арсен Борисович Аваков не є моїм кумом, не є моїм близьким товаришем. Навпаки, у нього є близькі товариші, з якими я точно не товаришу. Да? Чи потужний він міністр? Так. Чи складна у нас зараз ситуація? Вважаю, так. Але його відповідальність, ще раз, хочу вам сказати, його сьогоднішня відповідальність – справа Шеремет. І, будь ласка, він почав цю справу, він повинен її довести до кінця, до результату, щоб всі, хто дійсно вбив Шеремета, були наказання. Що стосується пана Єрмака, для мене це порожня справа. Я знаю, хто проводив ці записи, я знаю, для чого, я знаю, хто шантажував цими записами, хотів шантажувати мене особисто, щоб я знав Єрмака. Я знаю, хто це зробив. Не готовий зараз говорити, тому що йде слідство, хоча я знаю відповідь. От як би там слідство не закінчилось, у мене є відповідь повна. Частково там є відповідь, чому я деяких людей звільняю. І в цьому є відповідь. Не хочу про це зараз говорити. Тому що йде слідство і тому що маю право про це не говорити. Порожні записи Єрмака, тому що хай йде слідство. Там всі сторони розслідуються і хто винен, хай відповідає. Тому що це... По-перше, це брат Єрмака. По-друге, що смішно, що ніхто там ніяких грошей не взяв і не брав. І нема нічого на відео. Нема нічого. По-друге, жодної людини, жодного прізвища, хоча це обговорювалося ще влітку і в вересні. Ми знаємо навіть дати. Влітку і восени це обговорювалось. І готувалась вся ця подія, щоб шантажувати Офіс Президента. І мене особисто. Тому там жодної людини, про кого говорили, нікого немає на посадах. І це ж не через те, що вийшли записи, і тому ми їх не поставили на посади, чи уряд. Ні. Записи були записані влітку і восени.
А після цього багато разів на посади можна було поставити. Тому для мене це порожнє. Не порожнє, для чого це зробили. Не порожнє, що ми розуміємо, хто має таку техніку. Держава має таку техніку. Да. Тому все це не порожнє. Це серйозні речі в цій ситуації. Ну, прийде час, і суспільство про це обов'язково дізнається. Ну що, давайте ще дамо спробу. І, до речі, дуже там цікаво. Треба вам прослідити, мені здається, хто викладував відео, звідки воно йшло, хто перший оприлюднив в Фейсбуці про те, що дивіться, що відбувається. Хто перший оприлюднив в телеграм-каналах. І одразу ви зрозумієте не тільки, хто в цьому, значить, співучасник. Що стосується розпуску рік тому, чи збираюся я розпустити парламент, поки партія «Слуга народу» буде голосувати за всі важливі законопроекти для країни, і банківський закон зараз був дуже важливий, і земельна реформа, і імпічмент президента, і недоторканність. Все, що у нас було написано в нашій програмі президента України, все, що було, перетворили з обіцянок в реальні дії. Поки це буде, і там і концесія, і водний транспорт. Важливі законопроекти. Поки вони будуть голосувати, я буду підтримувати партію «Слуга народу». Не просто партію «Слуга народу», тому що партія «Слуга народу» – це партія «Слуга народу», а буду підтримувати саме той склад партії «Слуга народу», а точніше сказати, монобільшості, тому що вони виконують саме свою роботу. Як тільки вони не будуть голосувати, не захочуть, якщо вони будуть лобіювати інтереси, не дай Боже, тієї чи іншої, ми розуміємо, про що я зараз кажу, тієї чи іншої комерційної групи впливу на політику України, в той же час, не думаючи навіть не про що, я буду розпускати парламент. Що стосується справи Шеремета, вона більш складна, і ми це з вами розуміємо. Однозначно вона чи ні, я теж не знаю. Мене запросили, я прийшов. Так, дійсно, я прийшов, тому що я хочу бути запрошеним на всі гучні справи. Незважаючи, які резонансні для нашої країни. І Майдан, і Гандзюк, і Шеремет. А? Це резонансна справа? Всі резонансні справи, куди будуть запрошувати президента, і де будуть чекати моєї підтримки, я буду приходити. Але суд повинен розібратися. Зараз цю справу веде і відповідає міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він це знає. Це дійсно його справа. І він відповідальний за результат цієї справи. Якщо доведе суд, слідство, а потім суд, що ті люди, які зараз, є, не треба звинувачити, вони ймовірні, да? Вбивці. Якщо вони вбивці, вони сядуть в тюрму. Якщо ні, то будуть нести відповідальність ті люди, які довели цю справу до суду і звинуватили невинних людей. З точки зору Мінська і цього треку будемо боротися до кінця. За Мінськ. Тому що з Мінськом пов'язані санкції проти Російської Федерації. І ви знаєте прекрасно, що їх всі хочуть зняти. І не тільки Росія, і багато європейських країн, які, я розумію, що і вони економічно страждають через ці санкції. Але, як я вам і казав, ми будемо боротися. Рік я даю на те, що ми будемо боротися. Я не хотів би застосовувати план Б і С, тому що є і план Б, і план С. І може так статися, що не спрацює перший план. Я все ж таки ще раз кажу, що незважаючи на те, що суспільство по-різному оцінює прямі перемовини президента Зеленського і президента Путіна, я впевнений, що ми повинні це робити. Не скидаючи Мінськ, а паралельно окремим трекам, я впевнений, що в цілому питання мови в Україні, знаєте, чесно,
не стоїть. Іскусственне. Да, воно дуже штучне, це питання. Що стосується справедливості, справедливість повинна бути для всіх. Як україномовних, так і у нас багато різних меншин. Така країна, стільки кордонів, така історія. Складна. Кожна меншина, ми повинні захищати і права, і можливості, і знати свою мову, да, свою рідну мову. Для багатьох вона не українська, там, да, наприклад, Берегова, як коли ми кажемо. Але вони повинні, ну, хотілося б. Хоча я вважаю, що і повинні знати українську мову, і це нормально.